кожен труп, а Лукашенко перетворився на листоношу. Багато Бредлі, новий пакет допомоги від США. Угорщина із новою силою вставляє нам палки в колеса і в кінці цього відео родичі окупантів підіймають новий бунт на Росії. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Українські військові успішно наступають на кількох напрямках на півдні і сході країни. Про це заявив спікер Генштабу Андрій Ковальов. І яскравим доказом цього є повідомлення про те, що окупанти масово залишають будинки місцевих мешканців під Мелітополем. Їх нібито відправляють на передову, аби стримати український наступ. Ну, як то кажуть, пожили і досить. Вже який день не вщухають пристрасті навколо Пригожина. Щодня з'являються все нові і нові подробиці. Як повідомляє CNN, західні партнери просили Україну не бити по Росії у дні вагнерівського недозаколоту. І з українськими офіційними особами із цим проханням зв'язалися на різних рівнях. І все для того, аби Україну і Захід не звинуватили у допомозі Пригожину і загрозі суверенітету Росії. В свою чергу Світлана Тихановська виступила із заявою, що Лукашенко у конфлікті між бункерним і його поваром був не посередником, а всього лише листоношою, який просто переказував побажання свого господаря Пригожину. Хоча сам диктатор Картопляник дуже довго розхвалював свій талант миротворця на останній зустрічі із журналістами. Давай, говорю, поговоримо з Пригожиним, з командирами його. На що він мені сказав? Слушай, Саша, бесполезно. Он даже трубку не берет, ни с кем разговаривать не хочет. Я спрашиваю, где он? В Ростове. Я говорю, хорошо. Худой мир лучше любой войны. Не торопись. Я попробую с ним связаться. У той же час в Американському інституті вивчення війни прогнозують кінець Вагнеру. Мовляв, незважаючи на заяви Путіна, ніхто бійців Кошевара у Білорусь не випустить. У підтвердження цього Шойгу заявив, що почалося роззброєння ПВК «Вагнер» і передача всієї тяжкої техніки пригожинців Міністерству убивств. А у ФСБ повідомили, що кримінальну справу проти Пригожина про збройний заколот припинено. От вам російська правова система у всій її красі. Чомусь мені здається, що ми незабаром почуємо новини про прикре самогубство чи нещасний випадок із Євгеном Пригожиним. Як гадаєте, Пригожина ліквідують чи таки дадуть чкурнути в Африку? Напишіть свою версію у коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Світ утомився від війни, торочить нам російська пропаганда. Тим часом Україна продовжує отримувати військову допомогу, а опитування свідчать, темпи підтримки є. Не лише не спадають, а навпаки, вони набирають обертів. Усі подробиці розпитаємо у нашого спеціального кореспондента у Північній Америці Євгена Куксіна. Привіт, Катю. Слова про втому від України звучать особливо смішно на тлі останньої новини про виділення Україні військової допомоги у півмільярда доларів. Зокрема, зараз йдеться про 41-й пакет військової допомоги Україні від США. Туди включені бойові бронемашини піхоти «Бредлі», бронетранспортери, що використовуються для безпечного перевезення бійців із системами автоматичного вогню та гранатометами «Страйкер», і боєприпаси для систем залпового вогню «Хаймарс». А загальний обсяг американської військової допомоги вже перевищує в 40 мільярдів доларів. І це не заважає Кремлю намагатися переконати усіх у зворотньому, не чекаючи, що єдині, хто бажає допомагати Україні, лише політики. Тим часом прості громадяни проти. Насправді це не так. Американці знають, що перемога в Україні має значення. І з таким заголовком представлена редакційна колонка Wall Street Journal, де йдеться, що нове опитування показує, що виборці підтримують військову допомогу Києву. До такого висновку редакції приходять, вивчивши дані останнього дослідження громадської думки, яке було проведено Інститутом імені Рональда Рейгана. У звіті інституту йдеться, що незважаючи на посилення партійної риторики, підтримка допомоги Україні не зменшилась. Більшість американців підтримують відправку американської військової допомоги Україні. А три чверті кажуть, що для Сполучених Штатів важливо, щоб Україна виграла війну. Про важливість перемоги України заявило 76% опитаних громадян. Переважна більшість, а це 59% американців, підтримують надання Україні військової допомоги США.
Троянський кінь Росії у Європі знову брикається. Угорщина не підтримала виплату наступного траншу для України із Європейського фонду соціального страхування на майже 500 мільйонів євро, посилаючись на невдоволення із приводу внесення українцями ОТП «Банк» до чорного списку. Петер Сіярд, голова МЗС Угорщини. Ми готові змінити свою думку, якщо українці покладуть край безглуздому, брехливому положенню, згідно з яким ОТП, найбільший угорський банк, знаходиться в списку міжнародних спонсорів війни. Крім того, Петер Сіярто заявив, що Україна не відповідає умовам членства в ЄС через нібито порушення прав національних меншин на Закарпатті. Про це він сказав 26 червня на засіданні Ради міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі. Чи уповільнить Угорщина шлях України до ЄС та НАТО? Що кажуть європейці про це, знає наша кореспондентка-мандрівниця Наталя Книга. Вітаю, Катя. Так, Угорщина підтримує Україну у її протистоянні російському вторгненню, але не дає зброї і часто затримує допомогу у рамках ЄС. Угорщину часто в європейських пабліках називають російським троянським конем, проте залежність Будапешта від ВРФ не єдина причина такої поведінки. Та вчора Сіярто заявив, що Венеціанська комісія дійшла висновку про утиски угорської меншини на Закарпатті, тому, на його думку, Київ навіть не відповідає умовам членства в ЄС. Проте як умови зняття свого вето називає надання статусу кандидата на членство для Грузії, у якому йому відмовили минулого року через відкат реформ. Проте ця справа не з простих, зазначає журналіст Радіо Свободи Рікардо Джозвяк. Досягти консенсусу щодо статусу кандидата Грузії буде, м'яко кажучи, складно, особливо з огляду на те, скільки роботи потрібно виконати країні. То відтепер Угорщина переймається долею Грузії? Так, Орбан відкрито засуджував війну Росії проти Грузії у 2008 році, а останніми роками грузинський уряд розвиває тісні відносини з Будапештом. І навряд чи у Грузії проживає 100 тисяч етнічних угорців, яким Орбан обіцяє своє громадянство. Нагадаємо, в четвер, 22 червня, Європейська комісія представила усну оцінку прогресу України на шляху до ЄС. Доповідь загалом позитивна, є декілька проблем, але у Брюсселі не вважають їх нездоланними. Третє командне місце зберігає Україна на європейських іграх у Кракові, які тривають уже 6 днів. 26 червня наші спортсмени принесли Україні ще 3 медалі. 2 бронзових призери у тайському боксі – Владислав Микитась та Анастасія Михайленко. А також золота призерка – шпажистка Фейбі Бежура. А ще одну золоту медаль нам раніше настрибала українська легкоатлетка Ярослава Магучих. Бо хто ж не скаче, той… Ну, ви самі знаєте. У стрибках у висоту вона показала результат 1,97 метра. А тепер увага, це 11-те золото українки на змаганнях лише за сезон 2023 року. За цей час вона лише раз отримала срібло. І от просто зараз Ярослава змогла знайти ексклюзивно для України сьогодні трохи часу у своєму щільному графіку. Ярослава, вітаємо із черговою медаллю. Розкажіть, будь ласка, що то за відчуття, яке, сподіваємося, вже дуже скоро буде переживати вся Україна? Як воно перемагати? Дякую за привітання. І, звичайно, я була дуже щаслива, тому що кожна нагорода дуже важлива для України і взагалі для суспільства, тому що кожна нагорода нагадує людям, європейцям, що в Україні все ж таки продовжується війна, і ось є спортсмени, які захищають свій фронт у легкій атлетиці або в інших видах спорту. Ярослава, а як наш спортивний фронт тримається так само гідно, як і військовий? З початком повномасштабного вторгнення спортивний фронт активно надсилав листи до міжнародних федерацій, до олімпійських комітетів, що підсторонили російських та білоруських спортсменів. Зараз ми продовжуємо боротися, і спортивний фронт – це не тільки твої перемоги або виступи, це ще й спілкування з міжнародними ЗМІ, це прес-конференції, і це плюс один, скажімо так, стимул нагадати про Україну. І не можемо не запитати, чи пам'ятає спортивний світ про Україну? Яка реакція на світових змаганнях, коли дізнаються, що ви наша?
І зазвичай, коли хтось дізнається, що ми з України, то вони завжди кажуть, що ми з вами, ми підтримуємо вас і, звичайно, хочемо, щоб війна закінчилася скоріше. Але, звичайно, їм дуже складно усвідомлювати, наскільки нам складно, наскільки все серйозно в Україні, що зруйновані домівки, масовий геноцид. Тому ми продовжуємо про це спілкуватися і говорити на кожному інтерв'ю, щоб люди знали, що все набагато серйозніше, ніж вони думають. Ярослава, дякуємо. І, звісно, як побільше перемог вам і якнайшвидше для нашої батьківщини. Ну і на сам кінець послухаємо трошки, так би мовити, доленосного скиглення. Наш кореспондент русофоб Богдан Лазука і його рубрика «Голоси з боліт». Це той випадок, коли ти намагаєшся зробити державний переворот, а потім їдеш на картоплю до батька. Суботні події на Росії у всіх навколо викликали лише одне питання. Пригожин, а що це було? Вбито за 20 солдатів армії РФ. Підірвано нафтобазу у Воронежі. Підбито 7 гелікоптерів та літаків. Перерито дороги. Пошкоджено за 20 будинків у наслідок обстрілів. І після всього цього Пригожин спокійно поїхав у Білорусь. А за 2 дні хазяїн Кремля, зі слів його вуз, зробив доленосну заяву. Я все прощаю. Вооруженный мятеж в любом случае был бы подавлен. Организаторы мятежа, несмотря на утерю адекватности, не могли этого не понимать. Чтобы стрелять в своих. Именно такого исхода братоубийства хотели враги России и неонацисты в Киеве, и их западные покровители, и разного рода национал-предатели. Хотели, чтобы солдаты России убивали друг друга. Ну і, як завжди, у всьому винен Захід та міфічна бандерівська хунта у Києві. Одноденний бунт та доленосне звернення Путіна, яке обсміяли у самій Рашці, показав лише одне. РФ уже однією ногою над прірвою. Поки в Липецькій та Ростовській областях йшов переворот, військові у Пермській області вже готувалися до змін і танцювали «Лебедине озеро». Враховуючи, скільки солдатів армії РФ уже загинуло в Україні, їм краще танцювати, ніж воювати. Цілішими залишаться. Ну, а на Росії родичі солдатів почали нарешті задавати правильні питання. От тільки неправильним людям. Там іде моральне давлення на наших дітей. Воно переходить уже фізичне давлення. О тому, що вони заставляют их идти в бой на самую передовую позицию. У них нет патронов, у них нет командиров с ними. Пожалуйста, примите меры, чтобы наших детей не убили просто там. Им угрожают. Им угрожают просто-напросто. Если они не пойдут умирать сейчас, на данный момент, их убьют там свои же. Це не люди. У Кремлі на життя звичайних росіян просто начхати. Їм головне залишитися при владі та й далі грабувати. Тож, жіночки, все, що ви кажете їм, до одного місця. Просимо оказати допомогу і внимання на произвол і беззаконня по відношенню до мобілізованим. Часть батальйону направлена на лінію соприкосновення з противником. Нарушення общеприйнятих правил по приказу командування полка из экипировки мобилизованных были исключены бронежилеты. На доводы о необеспеченности и незаконности отдаваемых приказов командование полка угрожают статьей за дезертирство. Як казали за часів Другої світової радянські полководці, зброю бережіть, а особовий склад ми вам підвеземо. Ну, коли вже росіяни зрозуміють, що їх використовують як гарматне м'ясо і підуть справжнім штурмом на Кремль. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тисяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!